машинкою, як я розпускала, як я взагалі там що робила, як нею користуватися. І всі мої успіхи і невдачі в користуванні цією машинкою. Такої. Друзі, привіт! Не забуваємо про лайкосики. Дякую. У нас ще з вами сірий колір, рожевий, червоний. І оце теж доробити. Маємо, що маємо. Годинки заробляємо. Зазвичай це роблю офлайн. От, бо це не сама веселіша робота, друзі. Все, що вам цікаво. Якщо не сама перемотка, то мої бойки принаймні. Хто дивиться короткі моменти, зважайте на те, що це лише частинка стріму. От. Кінцевого результату в коротких моментах зазвичай не буває. Так. І ще один моточок маємо. Цього самого кольору. Дуже зручно, коли всі кольори, перепрошую, об'єднані в один моточок. Тоді дуже зручно це все перемотувати і все це опрацьовувати. Ти бачиш, якого кольору в тебе скільки. А так, один моточок там, один моточок сям, де воно, що воно. Чи вистачить, чи не вистачить, хто його знає, незручно. Багатошарові нитки. Мало того, що ці нитки багатошарові, так я їх ще складаю з іншими нитками, коли в'яжу. Бо мені по складу треба, наприклад, вовна. Або ж мені треба, щоб був акрилоболь більше, ніж для об'єму. Якщо дуже багато вовни, якщо чисто вовняні шкарпетки зробити, вони одразу усядуться, по-перше. А по-друге, вони дуже швидко протираються. Вони не тривали в носінні. Щоб довго носилося. Ну, як довго, хоча б тижні 2-3 проносилися нормально, хоча б пережили 2-3 прання. Треба, щоб вони були із штучною якою-небудь, з нейлоном, з акрилом. Розумієте, чисто вовна, воно таке неміцне.